Хочу, щоб перемогла Україна, і вирішив допомагати ЗСУ. Хмельничанину Мирославу Байдичу 8 років. Каже, від початку повномасштабного російського вторгнення займається волонтерством. З думками, щоб Україна виграла, щоб назбирати багато грошей і відправити тату. Чи купити води якось йому відправити, все одно це ж буде волонтерство. Батько Мирослава, військовий Юрій Байдич, говорить, син із мамою і бабусею почали волонтерити, коли він захищав від ворога Чернігів. Фасували їжу, фасували ліки, він організовував збір серед свого класу для потреб мого підрозділу, закупили вони 3 або 4 тепловізори, біноклі. Також він ще продавав у бабусі черешню, малину, ну все, що мало, всі гроші йшли на потребу нашого підрозділу. Мирослав Байдич – один із тих, чия історія волонтерства увійшла до книги «Україна – це ми», яку сьогодні презентували в Хмельницькому. Цей проект започатковано на Хмельниччині за ініціативою обласної військової адміністрації. Згуртовано і державний архів, і волонтерів, і меценатів, які долучились до цього проекту і його реалізували. Книга об'єднала сотню історій волонтерства дітей із різних громад області. На створення видання знадобилося 4 місяці, розповіла директорка Державного архіву області Катерина Бурдуваліс. Контактували з школами, з дітками, з їх батьками. Праця доволі таки титанічна, адже нам потрібно було зібрати фотосвітлини, автобіографії, характеристики, свідоцтва, тобто різні документи, які б лягли в фонд особового походження. Подарунки та книгу отримала за роботу 4-річна вихованка Дошковецького закладу дошкільної освіти Вінковецької селищної ради Ганна. Будемо шукати, де ми знаходимося, так? А не перегортайся. Другу сторіночку. Ось, покажи, Анечка, де ми. Ось це наші фото. Ось тут, каже, всі дітки яскраві такі. Разом з іншими дітьми садка Ганна пекла печиво для ЗСУ, розповіла директорка закладу Оксана Матковська. Борошно сипала, яєчка била, цукор збивали, тісто в кекси, формочки від кексів накладали. Це перша та не остання книга з історіями дитячого волонтерства. Зі слів директорки архіву, вже назбирали понад півсотні нових матеріалів для другого видання. Ярослава Антошевська, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.